У лінгафонному кабінеті школи встановили 16 сучасних комп'ютерів з ліцензійними програмами для вивчення мов країн ЄС та інтерактивну дошку. Техніку надало посольство Болгарії після того, як школа стала переможцем у проєкті «Творча обдарованість». Саме болгарська сторона посольства Республіки Болгарії запропонувала нам взяти участь у проєкті. Ми були активними учасниками «Творча обдарованість» і, в принципі, за перемогу в конкурсі ми і стали учасниками проєкту, який запроваджений саме сьогодні, проєкт впровадження болгарської мови в українській школі, в одній із всіх одеських шкіл. Це, а також щира любов директорки до української та болгарської культури, стали початком співпраці з болгарською стороною. Я сама уроженка маленького села на Одещині, села Євгенівка Тарутинського району, звідти моє коріння. Сама я 50 на 50 українка і болгарка, тому що батько мій українець, а мати болгарка. І знаю обидві культури, є носієм обох мов. І з великою шаною ставлюся до представників будь-якої нації. Директорка розповідає, що цій школі нині виповнилося 58 років. І вона єдина в Одесі, де фахівці з Болгарії будуть викладати болгарську мову як предмет. Сьогодні з 1 по 11 клас будуть діти вивчати болгарську мову. З 1 по 4 клас як предмет болгарська мова, з 5 по 11 факультативно. Мені здається, що це дуже добра нагода для того, щоб у цьому саме мікрорайоні люди знали, що запроваджується ще одна європейська мова, яка має великі перспективи у плані співпраці з європейськими державами. Міністр освіти України Лілія Гриневич вважає, що ця подія повністю розвіює міфи про новий закон про освіту, неначе всі школи національних меншин нібито будуть закривати. Навпаки, новий закон гарантує, що кожна дитина, незалежно від національності, буде гарно володіти державною мовою. Коли діти підростають, у них вже є кращий рівень володіння українською мовою, і ми можемо з 5 класу починати навчати предмети українською мовою. При цьому ми даємо можливість частину предметів вивчати рідною мовою, болгарською мовою, і це можуть бути культурологічні предмети, наприклад, які і зараз вивчаються болгарською мовою. І відповідно в старшій школі так само буде навчання українською мовою, плюс частина предметів, наприклад, історія Болгарії, література Болгарії, географія Болгарії може навчатися болгарською мовою. Міністр освіти Болгарії говорить, що ще належить провести велику узгоджувальну роботу, після якої в січні 2018 року буде підписано угоду між міністерствами України та Болгарії про збереження і розвиток болгарської мови на території України, оскільки саме тут проживає найбільша болгарська діаспора в світі.